Доброго вечора. 20:30 в Україні. На ЮА Поділля. Підсумок четверга, 27 червня. Для вас працює ведуча Світлана Поробок. Чим запам'ятається нам день, дивіться далі в випуску. 148 випускників хмельницьких шкіл отримали золоті та срібні медалі. Другий рівень небезпечності, середній, сьогодні до кінця дня оголошено в Хмельницькій області у зв'язку з погодними умовами. 14 спортсменів Хмельниччини змагалися на чемпіонаті України з комбат-дзюдзюцу серед дорослих та юніорів. Золоті та срібні медалі сьогодні отримали 148 випускників хмельницьких шкіл. Більша частина нагород за відміни навчання дісталася гімназистам та ліцеїстам. Урочистості відбулися в центрі міста неподалік кінотеатру імені Тараса Шевченка. Які переваги надають нагороди випускникам та чи є насправді дорогоцінні метали у медалях, дізнавалася Леся Боровець. Золоту медаль отримала сьогодні випускниця Ангеліна Асоян. Каже, мріяла про неї з першого класу. Якщо поставити собі мету, то завжди все вийде. Головне – бажання та наполегливість. Спочатку, звісно, допомагала мама і тато. Вони в мене теж колись отримали медалі, і тому я дуже хотіла бути схожою на них. Я дуже щаслива. Насправді, дуже хотілося плакати, тому що це така радість, коли ти досягла своєї мети, дуже цьому рада. Поставила собі за мету отримати золоту медаль випускниця Вікторія Ліщук. Проте забракло балів. Вона срібна медалістка. Були важкі моменти. Я сиділа, вчила ночами матеріал, який потрібно було на завтра здати. Але все ж таки навчання – це весело. Плани – поступити в вуз і досягнути високого успіху. Цього року золоті та срібні медалі отримали 148 випускників хмельницьких шкіл. Про це розповідає виконуюча обов'язки директора Хмельницького міського департаменту освіти і науки Людмила Корнієцька. З них 90 золоті медалі і 58 – це срібні медалі. Пільги, це відкриває їм більше можливостей для вступу в вищі навчальні заклади. Тобто діти, які набрали ще й по ЗНО найвищі бали, ми знаємо, що у нас є в місті двоє дітей, які набрали 200 балів, це дасть їм змогу поступити в той вуз, який вони оберуть для себе в майбутньому, без особливих якихось проблем. Найбільшу кількість медалей отримала ліцей номер 17, гімназія номер 1 та 2, 25-та школа і технологічний багатопрофільний ліцей імені Артема Мазура, каже Людмила Корнієцька. Ми їх отримуємо з держави, і вартість нам не озвучують, то ми їх не оплачуємо. По суті, це, вона називається золотом, сказати, що вона дійсно, тому що вона важка, що вона золота, це буде неправдою. Але будемо сподіватися, що хоч трішечки золота там є. За попередніми даними Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації, по області 267 золотих та 208 срібних медалістів. Леся Боровець, Юрій Чорний. Завчасний та активний старт виборчої кампанії фіксують на Хмельниччині представники громадянської мережі «Опора». Про це заявив координатор спостереження за виборами на Хмельниччині Андрій Попик. За його словами, переважає виборча благодійність, підкуп виборців та зовнішня агітація без вихідних даних. Кандидати намагаються все ж таки використовувати виборчу благодійність, але намагаються обходити законодавчо так, щоб не підпадати під ознаки кримінального правопорушення. Тобто, коли видають від імені благодійного фонду, так, всі розуміють, що цей благодійний фонд пов'язаний з кандидатом, на заході також присутній кандидат, але якби юридично це дає не кандидат. Тобто є такі речі і, на жаль, законодавство не дозволяє ефективно притягувати до відповідальності за ось такі, скажімо, такі виборчі махінації. За словами Андрія Попика, виборча благодійність та підкуп зростатимуть. На мажоритарних округах розрив між лідерами дуже часто становить там 300-500 голосів. Кандидату, скажімо, при невеликому розриві, коли йдуть розриви між кандидатами 200-300-400 голосів, достатньо скупити там 300-500 голосів і стати кандидатом Верховної Ради. Так? Тобто ціна підкупу дуже, скажімо, підкуп стає дуже привабливий для кандидатів цих. Будь-яка реклама із зображенням чи прізвищем кандидата або логотипом партії без відповідного маркування заборонена на період проведення виборчої кампанії. Про це каже громадський омбудсмен із захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора» в Хмельницькій області Володимир Гарієвський. Вони не можуть на час передвиборної кампанії здійснювати соціальну рекламу, комерційну рекламу. Надання будь-яких товарів, зображення кандидата є теж прирівнюється до політичної реклами, має відповідно маркуватися.
Другий рівень небезпеки – середній. Сьогодні до кінця дня оголошено у Хмельницькій області у зв'язку з погодними умовами. Про це повідомив директор Хмельницького обласного центру гідрометеорології Юрій Вороновський. Очікується дощ, град та шквали вітру до 25-30 метрів за секунду, додає Юрій Вороновський. На цих кадрах ви бачите, як сьогодні близько 14-ї години шквальний вітер повалив дерево на проїжджу частину та порвав дроти електропередач у селі Чимберівка Дунаєвецького району. В найближчі дві години із збереженням до кінця дня, 27 червня, по області та місту внаслідок переміщення активних атмосферних фронтів очікується сильний дощ, в окремих районах можливий крупний град та сильні шквали 25-30 метрів за секунду. Рівень небезпечності очікуємо другий помаранчевий. Припинено діяльність конвертаційного центру у Хмельницькому та його філії у Києві. Їхній тіньовий обіг, за попередніми даними, складав 40 мільйонів гривень. Центр діяв протягом 2017-2019 років. Про це розповів працівник територіального управління Державного бюро розслідувань у Хмельницькому Леонід Матвійцев. За його словами, за цей час було зареєстровано низку підприємств з ознаками фіктивності у Хмельницькому та Києві. Їхні реквізити використовувалися для надання безтоварних фінансово-господарських операцій. На рахунки підконтрольних фірм замовники конвертації перераховували кошти за нібито придбані товари. За словами Леоніда Матвійцева, під час санкціонованих обшуків учасники конвертаційного центру вилучили гроші, печатки різних підприємств, електронні носії інформації. Триває досудове розслідування за частиною 2 статті 364 «Зловживання владою або службовим становищем» та частиною 2 статті 205 «Фіктивне підприємництво за Кримінальним кодексом України». Спад захворювання на кір спостерігається на Хмельниччині. Про це повідомила завідувачка відділення Організації епідемідосліджень Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Тетяна Федак. За її словами, щотижня йде поступове зниження кількості пацієнтів, що захворіли на кір. Зазначає, 2019 рік був піковим щодо захворюваності на кір. Тільки за січень 2019 року ми мали річну захворюваність минулорічну. Якщо говорити, що у нас робиться по кору станом на 19.06, то всього у нас по області було зареєстровано 4251 випадок, причому одинаково хворіють як дорослі, так і діти. І якщо говорити за останній тиждень, то було зареєстровано 44 випадки. Поменшало пацієнтів, хворих на кір, у Хмельницькій інфекційній лікарні. Зараз їх 9, з яких 5 дітей і 4 дорослих. Про це каже завідувачка відділення для лікування дорослих хворих номер 1 медзакладу Валентина Кузьміна. За її словами, спад захворюваності почався місяць тому. Останнє поступлення було 2 дні тому. Була госпіталізована мати дитини, яка знаходиться з діагнозом кір в нашій лікарні. Перебіг хвороби йде середньо-важкий. Хворим краще. Нарешті ми дочекалися, що хвороба пішла на спад. Пік пройшов захворювання, і люди почали більше вакцинуватися, і багато людей перехворіло на кір. Нагадаю, за даними лабораторного центру МОЗ України, у 2017 році на Хмельниччині зафіксували 11 випадків, у 2018-му – 1500 випадків захворювання на кір. 29 та 30 червня в парку «Молодіжний» відбудеться фестиваль «Майфест». Під час фесту функціонуватиме 2 сцени та 13 локацій, розповідає заступниця голови оргкомітету фестивалю «Майфест» Анна Левшун. Головні хедлайнери – «Поп Лаут», «Літературний», «Мак Лівін» та «Стенд-ад-хедлайнер» Лера Мандзюк. Молодіжний фестиваль «Майфест» відбудеться 29-30 червня у парку «Молодіжному» на березі Південного Бугу. Функціонуватиме 2 сцени – головна та мала сцена. На головній сцені у нас виступатимуть повноцінно музичні гурти, також рок, поп та хіп-хоп-хедлайнери. Поп-хедлайнер – це «Лаут», хіп-хоп-хедлайнер – «Хас» та рок-хедлайнер – це «Детач». На малій сцені у нас функціонуватиме література, акустика та стендап. Відповідно, літературний хедлайнер Марк Лівін та стендап-хедлайнер Лера Мандзюк. Також функціонуватиме 13 локацій за різним концептуальним спрямуванням. І також готуємо безліч фестивальних родзинок, як от флешмоб з фарбами Холлі, мокрі війни, фаєр-шоу, вуличний кінотеатр також є принципово новим нововведенням. Ось фільм відбуватиметься о 23-й годині. І також плануємо ще багато цікавих речей. Усе у нас анонсоване на наших сторінках у Інстаграмі та Фейсбуці, на сторінках MyFest. Тому можете долучатись, слідкувати і долучатись на фестиваль, приходити. Ще однією родзинкою фестивалю буде стріт-арт-тролейбус.
каже заступниця голови оргкомітету фестивалю «Майфест» Анна Лишун. На арт-об'єкті зображені логотипи найбільших фестивалів Хмельницького. Зараз ви бачите, як виглядає стріт-арт-тролейбус. Організатори планують залишити його на все літо і використовувати як мистецьку локацію. Але попереджають, якщо хмельничани псуватимуть арт-тролейбус, його одразу демонтують, зазначає Анна Лишун. У вихідні дні 29 та 30 червня Хмельницьким курсуватимуть 9 додаткових тролейбусів. Їздитимуть вони в нічний час у зв'язку з проведенням фестивалю «Майфест». Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Тролейбуси курсуватимуть до автостанції номер 1, до Озерної, Раково, Гречани, Дубове та Південно-Західного мікрорайонів міста. Вартість проїзду становитиме 10 гривень. 14 спортсменів Хмельниччини змагалися на чемпіонаті України з комбат-дзюдзюцу серед дорослих та юніорів. Турнір відбувся в місті Ірпінь на Київщині. Загалом у змаганнях взяло участь 180 спортсменів із 17 регіонів України. Про це розповів президент Хмельницької обласної федерації з комбат-дзюдзюцу Олександр Марчук. За його словами, на цих змаганнях відбувся і відбір на чемпіонат світу. Були відвіркові змагання до чемпіонату світу, які відбудуться 19-20 жовтня в місті Києві. Завдання команди було найбільше попасти спортсменів у склад збірної України. Загалом завоювали 2 золоті, 3 срібні та 6 бронзових нагород. І 6 чоловік попало в збірну України. Але ж в нас ще є перші номери, які чемпіони світу минулого року. Також у нас близько 10-12 чоловік будуть виступати на чемпіонаті світу. Хмельничанин Олександр Горшечник отримав 2 перших місця у 2 розділах – клос-контакт і фул-контакт. Хлопець каже, найважче було йому у фіналі. Це був фінал. Досвідчений хлопець, який виступає вже багато років. Але, як бачите, виграв. Виступав в 2 категоріях. Вірніше, розділах клоуз-контакту, такі правила боротьби з ударами коліна по корпусу, і фул-контакті, там вже повністю все. Отримав 2 перемоги. Наш випуск на цьому завершено. Зустрінемося завтра о 19:00.